На Донеччині виявили другий випадок захворювання на коронавірус. Діагноз 57-літній жительці Бахмута підтвердили у Мирноградській лікарні. Там вона перебуває зараз. Подробиці розповість моя колега з Бахмута Вікторія Левчук. Вона з нами на зв'язку. Вікторія, тобі слово. Вітаю. Лабораторний аналіз підтвердив наявність COVID-19 у 57-річної жительки Бахмута. За словами начальниці управління охорони здоров'я Бахмутської міськради Олени Миронової, 19 березня жінку госпіталізували до Мирноградської інфекційної лікарні. Саме цей заклад облаштований для прийому хворих із підозрою на COVID-19. Тобто до місцевої лікарні, до місцевих медиків жінка не потрапляла. Лікарі швидкої запідозрили COVID-19 у пацієнтки через те, що у неї були симптоми гострого респіраторного захворювання, підвищена температура, та у цей день вона повернулася із закордонного відпочинку. За словами Олени Миронової, стан наразі пацієнтки задовільний. Медики встановили 5 контактних осіб, з якими спілкувалася жінка. Наразі вони знаходяться на самоізоляції під наглядом лікарів. Нагадаю, це другий випадок у Донецькій області, зафіксований на COVID-19. Перший був у 52-річного пацієнта із Маріуполя, який також повернувся із закордонної поїздки. Наразі у Бахмуті тривають карантинні заходи. 18 березня перестав курсувати міський громадський транспорт, закрились промислові магазини. 23 березня припинив свою роботу також центральний міський ринок. Саме через це сьогодні кілька десятків підприємців пікетували міську раду. Вони вимагали відновити роботу ринку або хоча б на цей період їм зменшити або відтермінувати терміни оплати орендної сплати. За словами підприємців, мінімальна оплата за один кіоск нині становить 1200 гривень. Оскільки торгівлі немає, підприємці не мають прибутків, вони не мають змоги її сплачувати. Студія. Дякую, Вікторія. Нагадаю, перший випадок коронавірусу на Донеччині підтвердили в Маріуполі 18 березня. На Луганщині залишається офіційно підтвердженим один випадок зараження на COVID-19.